Що таке сталий розвиток? Сталий розвиток – це розвиток, що не зашкоджує життю наступних поколінь. Суть сталого розвитку включає в себе вимоги до захисту довкілля, соціальної справедливості та відсутності расової національної дискримінації. Концепція сталого розвитку ґрунтується на 5 основних принципах. Розвиватися так, щоб наступні покоління жили у гармонії, використовувати ресурси помірно, щоб біосфера встигала відновлюватись. Заможні люди повинні допомагати підтримувати сталий розвиток. Темпи росту населення повинні бути погоджені з виробничим потенціалом глобальної системи Землі. Необхідно задовольнити елементарні потреби всіх людей і всім надати можливість реалізувати свої надії на благополучніше життя. Якщо ми будемо слідувати цим концепціям, ми створимо розвинене, щасливе майбутнє. Ось що таке сталий розвиток.